Зеленський на своєму місці? Ні, ті враження мої від трьохгодинних консультацій, безумовно, ні. Він нормальний хлопець. Я скажу, що він непоганий хлопець. Але непоганий хлопець – це не професія. У нас був колись непоганий хлопець. Так, да, так. Да. Але... він маріонетка. І я вам скажу, що я зробив такий висновок. Раніше в мене були сумніви. Я думав, знаєте, не боги горшки ліплять, людина може навчитися, займатися політикою. Але маріонетка ніколи не стане самостійною людиною. Консультації. Круглий стол. Оприлюднене фото з цього круглого стола. Сидить Зеленський, отак, як ви, напроти мене. Рядом з ним по праву руку Богдан, якого потім ввечері він призначив незаконно, супереч закону про очищення влади, бо Богдан працював в уряді Азарова, і він був люстрований. Зеленський всупереч закону призначив його головою адміністрації. Так от вранці, коли були консультації, він ще був ніхто. Він не був ні головою адміністрації, ні радником. Я, коли побачив, сидить за цим столом людина незнайома мені, я попросив, щоб він представився. А потім я запитав, а що ви тут робите? Відповідно до статті 90 Конституції, консультації веде президент, голова парламенту, заступники голови парламенту і лідери фракцій. І тому, якщо у вас немає ніякого офіційного статусу, будь ласка, залиште ці консультації, не порушуйте Конституцію. Зеленський його нікуди не відправив, мене зробив вигляд, що не почув, потім я зрозумів чому. Щоразу, коли хтось виступав і Зеленський намагався там щось відповісти, Богдан його дьоргав за рубашку або за штани, щоб він мовчав. Уявіть собі ситуацію президента України, смикаю за рубашку чи за штани, щоб він чогось зайвого не ляпнув. Ви можете уявити, щоб мене хтось смикав? Чи вас, чи будь-яку іншу нормальну людину? Тобто це неможливо. Це приниження. Коли тебе смикають, як маріонетку, те можна казати, те не можна. І щоб ти чогось дурного не ляпнув.